На Донеччину Євгенія приїхала в волонтерських справах. Жінка з 2014-го допомагає різним військовим підрозділам. Нині, говорить, має можливість побачитись із братом в одній із танкових бригад. Вбравшись у сукню, яку він подарував, їде на позицію. Зробила сестрі подарунок, а у мене брат воює вже давно, не перший день. Я уже как-то привыкла ко многим таким военным режимам, я все прекрасно понимаю, но для меня отблагодарить, сказать ему спасибо, для меня это очень важно. Я знаю, что это очень важно для него. Это эмоциональная поддержка гражданских, да, которую мы можем дать военным, и вот в форме платья в том числе. Поэтому я понимаю, я отдаю себе отчет, и, честно говоря, самой так чуть-чуть хочется сказать себе: «Женщина, в уме ли ты?», но я знаю, как это его обрадует. Євгенія розповідає, під час повномасштабної війни її діяльність пересувалась різними напрямками разом із підрозділом брата до Сходу. Так, говорить, проявляє свою підтримку. Это как вот ребенка в школу ведешь, и там щечки вам: «Мама, ну я же взрослый». Вот с братом приблизительно так же. То есть я взрослый, серьезный мужчина. Не надо мне этих соплей. Я воин, я защитник. Ну, в общем, суровый такой. И тут же его возьмешь, обнимешь, скажешь: «Я так тебя люблю». И чувствуешь, как вот все эти мышцы у него расслабляются, и он обнимает: «И я тебя люблю». И вот эти вот секунды, вот этого тепла, они многого стоят. И я готова рискнуть. Я его одел, мне говорят: «Ты ж мечта снайпера». Я говорю: «Братик, спасибо, сказать». В машині Євгенії необхідні речі для підрозділу. Жінка говорить, брат майже ніколи нічого не просить привезти особисто для себе. Петро показує сестрі, як облаштувався. Прикинь, да? А, ну, я вже засипала. А де палатка була? Стояла? А вон де ящик. Ти сюди прилетіла? Так. Да. У свіжевикопаному бліндажі дитячий малюнок, який волонтери передали раніше. Це рибили передали, це хтось із дітей рисував. Тут я після дождя одразу накривав, не встиг, але само по собі мокре, плюс ще й, ну так, да, ну влажне. Петро із псевдорево, механік-водій танка. Чоловік розповідає, міняти місця дислокації їм доводиться часто, а відповідно щоразу налагоджувати побут. Дрони туда-сюда срисовую. Часто переезжаю, и на лето это палатка. Ну и яма какая-то возле палатки, чтобы спрятаться. А это просто немного ближе, чем обычно прилетело, и резко захотелось копать блиндажик. Поэтому так. А в основном будет палатка, рюкзаки, все это дождями заливает, все это вечно вперемешку. Петро розповідає, вперше сестра приїхала після активної фази бойових дій на Київщині, попри те, що там було ще небезпечно. Вона приїжджала ко мені, коли ще ми були прямо на виїздах, плотних виїздах, і приїжджала в Малин, там вокруг все це було. От, ну, впечатлилась, хоча приїхала вроді з Ніколаєва. От, ну, все одно впечатлилась, і, ну, опасно, да. А зараз вже більш звично. Ну, завжди радісно і завжди рад, коли приїжджає. Ну, тобто радість вона завжди однакова, просто вже може не проявляється, як раніше. За півгодини спілкування, сімейне фото та обійми до наступної зустрічі. Валентина Гурова, Суспільне новини, Донеччина.